Франція потерпає від повені. Найбільша лиха, висока вода наробила на околицях Парижа та в Нормандії. Там уже оголосили про евакуацію. За прогнозами синоптиків, зливи триватимуть до кінця тижня. Затоплені будинки, автівки та розмиті дороги. Повінь не змилувалася над французами, попри втішні прогнози синоптиків. На околицях Парижа вода затопила цілі квартали буквально за ніч. Учора тут ще нічого не було, дороги були сухі, сьогодні ж води по коліна. Париж ретельно відстежував рівень води в Сені, аби не затопило Лувр. І вже за кілька днів синоптики запевнили, що вода йде на спад. Та не встигли французи зітхнути з полегшенням, як вийшла з берегів річка Марна, права притока Сени. Я живу тут майже 40 років і вперше бачу таке. Мої батьки казали, що востаннє така повінь тут була ще 1955 року. Рівень води трохи був знизився, але лише на кілька сантиметрів. Тепер же є загроза розливу річки. Місто Руан теж не оминула біда. Там через повінь евакуювали 150 мешканців. Ми зараз живемо в готелі, поки що ризиковано повертатися додому. До того ж, там немає ні газу, ні світла. Дуже важко в таких умовах з дітьми. А от молодь вирішила кинути виклик повені. Двоє підлітків влаштували справжні перегони на вейкбордах, просто на затоплених вулицях. Відео з неймовірними трюками на воді поміж дерев екстремалам допоміг зафільмувати батько одного з хлопців. Зливи, через які так невпинно зростає рівень води в річках, триватимуть до кінця тижня. Через загрозу нових повеней подекуди на тиждень перекрили деякі магістралі, що з'єднують Париж з околицями. Людей закликають не вирушати в тривалі подорожі. Про надзвичайний стан поки що не йдеться. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».